Друзі, поїхали. Так, ми тепер робимо такий тест. Ламаємо стебла на оброблених рослинах. Так, тут у нас є, бачите, навіть сік. Тобто тургор ще відбувається, да? Перша. Друга. Так само. В принципі, ну, ви відчуваєте і чуєте, як воно ламається. Третя рослина. Тут прям тече. Тобто воно ще живе, воно наливається. Так, їдемо далі. Так само. Є. Так, і тепер наш контроль. Так. Ну, візуально ми бачимо, що вони вже сухіші. Так, соку в нас немає. В принципі, да? Точно так. Як любить Діма казати, бункер все покаже. Ну тут, в принципі, для мене класична ситуація. Чітко виражена ефективність нашого гриба. Тут трошки краще, але ми не можемо порівняти з тим тургором, який на проблемних рослинах. Дякую.